Напружена обстановка в залі засідань Страбичівської сільської ради. Всі в очікуванні важливого рішення щодо об'єднання у територіальну громаду. Думки представників сіл Страбичово та Горонда з цього питання виявилися різними. Ми самодостатня громада, і ця децентралізація, вона більше підходить для таких сіл, де є мало мешканців. Наприклад, у Херсонських тих областях 18 сіл об'єднилося, стало 3300 населення. У нас 3700 населення. Діло в тому, дуже багато питань є. Наприклад, якщо громада об'єдниться, значить, якщо не буде получатися в нас щось, значить, не буде коштів, якось не буде знати, як щось газодувати, то не є виходу із громади. Значить, є вход в громаду, виходу немає. Оце. Першого дня, відколи вступив в силу закон України про добровільне об'єднання громад, ми однозначно підтримуємо цей закон. Це є успіх європейських держав, це є успіх будь-яких демократичних держав, і це є дуже і дуже позитивна реформа, яка дозволяє як обов'язки, повноваження, так і підкріплені фінанси мати внизу. На чергову сесію сільської ради завітав і виконавчий директор Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст і сіл України. Обговорення вже в сільській раді пройшли, вони пройшли успішно, все народно, і за більшістю мешканців села Страбичово вони погоджуються на об'єднання з Грондянською та Жнятинською сільською радою в одну Грондянську об'єднану територіальну громаду. Про перспективи об'єднання розповів і голова Мукачівської державної адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, головне розуміти, в чому полягає суть децентралізації. Що децентралізація? Це передача певних повноважень на місцевий рівень і певних грошей, але люди повинні починати вже відповідати за свої дії. Тут багато усіляких нюансів. Є політичні, є якісь амбіційні, особисті, розумієте? А в першу чергу треба думати про головне економічну доцільність децентралізації. Після жвавого та довготривалого обговорення ухвалили рішення об'єднуватись. Варто сподіватись, що в Горундівській ОТГ врахують досвід попередніх громад і уникнуть помилок.